Микола Шевчук із власної ініціативи заходився виготовляти глиняні сувеніри. До туристичного сезону готувався всю зиму, бо попит на його недорогу продукцію на вулицях Кам'янця доволі високий. Гончар та його дружина самі вигадують сюжети для сувенірів, малюють їх та виробляють. Підприємці завжди орієнтуються на запит ринку і не забувають, клієнт завжди правий. Хоча смаки туристів інколи дивують, а почасти навіть ображають. Але гончарі вимушені пропонувати те, що подобається покупцям. Як офіціант в ресторані. Він теж, можливо, він не, не хоче подавати картошку фрі, можливо, він щось друге хоче, але клієнт хоче картошку фрі. Сировина для цієї сувенірної продукції глина із місцевих кар'єрів. Справжня, червона, та кажуть майстри, екологічно чиста. Відрізнити ж такий гончарний виріб від китайської кераміки під глину, якої на ринках більше, ніж ми думаємо, можна. Бо досвідчені гончарі завжди залишають, бодай невеликий клаптик поверхні без покриття, аби покупці були певні в якості сувеніру. За свою продукцію ці майстри відповідають, навіть найдрібніший та непомітний. Для непосвячених у таїнства гончарства брак потрапляє в сміттєвий кошик. Деколи були тріщини, деколи навіть були мікротріщини, що їх не видно було, але звук був. У дзвониках це є такий нюанс. У всіх інших виробах може бути тріщина, ви її ніколи не побачите. І нікому навіть не знаєте, що вона там була, але якщо дзвоник погано дзвонить. До речі, це і в горщиках так само керамічних, ви зразу почуєте це на звук. Свої сувеніри гончарі самі не продають на це, не мають часу, бо кожного дня виліплюють сотні куметних дзвіночків, підков на щастя та всього, на що є попит. Продавці ж удвічі підвищують ціну продукції, але навіть за таких умов сімейний бізнес Шевчуків прибутковий. Світлана Поробок, Юрій Чорний з Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.